Шевченко. Уривок із поеми «Сон». Лети, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейка в темнім гаї сонце зустрічає. Тихе сонце вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади лісні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють спорі. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує, і все то те, душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу. Високо-високо за синій хмар. Немає там власті, немає там кари.